Подробности UA and Ирана Карпа представляют. Серія 11. Рік ватника. Рік ватника почався епічески, з антимайдана. Туди ватник, естественно, приїхав согласно убеждениям і по зову серця, котре рвалося до духовних скрепів православ'я, подальше від легалізації однополих браков, обязательного поїдання арахісового масла з органічною руколою та іншого господства гейропи і пендосів. І то козли язики клівещуть, що ватнику платили 200 гривень і согрівали водкой, роздавая причастіє у віді олів'є на Новий год по спискам. Для ватніков на антимайдані виступали настоящі народні артисти. Тоже по любви выступали не за деньги. Даже молились о звезды вместе со всеми. Россия! Россия! Призывая по такому поводу Господа Бога ватного. Путин, помоги! Путин, помоги! И Путин, конечно же, помог. Ничем другим, как войнушкой. Но сначала он любимым ватникам еще прелюдию строил. Олимпиада называется. Чтоб возбудились и гордились. А ще, чтоб надеялись, что и в них все так красиво будет, как у кремнащи. Даже лучше. На радостях бабушки кидали внучки в підукроповські танки, а девушки фоткалися на обломках буржуйского самолета и мечтали про шубу, як в жени героя Мотороли. Однажды у ватників случились даже выборы. Найвищою явка была в тих місцях, де избирательных участков не было вообще. А шо, удобно и экономно. Но в последнее время даже самый нерадивый патриот Лугандонщины допер. Если б в российских гумконвоях находились продукты питания, то в сторону укроповских солдат летели б консервы, крупы и макаронные изделия. Попахувало наебом и ватными зубами на полочке. Эй, это, жена, слышь, у нас наконец-то мировое признание. Смотри, что по телеку говорят. Весь цивилизованный мир признал ДНР и ЛНР террористическими организациями. А потім на свою голову ватники переключили Тельман на прес-конференцію Путіна. Російські воєнні в Донецькій денег не получають. І вообще, ми за територіальну цілісність України. Серце ватника було розбито. Unbreak my heart. А Росія що, їй не привикати кидати тих, хто був з нею в зв'язці і кому ця жінка в кокошнике обіщала вічну вірність. Чим хуже ДНР? А єдиний вопрос, що цікавив укроповську соцсеть до Путіна, був один. Що закінчиться бистріше? Його прес-конференція чи золотовалютний запас Росії? І все б у ватника було, наче й хорошо в конце года, і ждав би він радімого Діда Мороза, а не якогось там піндосовського Санта-Клауса з оленями, і кричав би він «Слава Росії!», і гімн би під куранти з кобзоном розпівав, но тільки чуйка не покидала його, що всі його бросили. І ненавісна хунта, і обожаємий старший брат. Бо если про кремнаш так сразу кричали, что он их, то Новороссия осталась какой-то печально потерянной. И в Москве они могут быть только гастарбайтерами, а в Киеве лише беженцами. Грустно как-то, на руинах. От только одно радо, что ни одного пиндоса вокруг. И если чисто случайно чья-то часть тела очутится там, где ей не положено быть, ватник может быть уверен, то не гей, то гордый помощник-освободитель с ним в союз вступает. Ця незавідна роль пасивного компатріота, кстати, дісталася у Раші кримським ватникам. Скорості падіння мільярдів рублей у кримську бездонну мусорку могли б позавідувати даже мастера отката на строительстві Олімпіади. Так що на Крим наших ватників обузлились і упустили в другий сорт, а лугандонським і вообще третій перепав, що призвело до розкола у ватних рядах. Путін слил Донбас! Да, не зато ми на антимайдані в Мар'їнці бухали. Продолжение следует или to be continued.